Найвища точка на колесі сягає 30 метрів, а це висота 9-поверхового будинку. І тільки погляньте, який приголомшливий вид відкривається звідси на Вінницю. На жодному атракціоні не можна побачити нашу прекрасну Вінницю з висоти пташиного польоту. Тим воно і особливо. Особливо ще тим, що на ньому люди не приходять за адреналіном, а приходять відпочити, подивитися, підняти, подихати свіжим повітрям, побачити зелень нашого міста. Біля атракціонів тут гамірно та людно. Чи не найдовші черги біля популярного колеса огляду? Можна кабінку для закоханих? Задоволенням. Ваша кабіночка буде номер один, помаранчева. Популярний атракціон здіймає вінничан та гостей міста на сьоме небо від щастя вже майже 40 років. Нині у Вінницькому парку в роботі 9 комунальних атракціонів, майже кожен з власною історією. Є й унікальні на весь світ. Так вже 75 років працює Вінницька карусель. Одна з найстарших в Україні. Саме з неї і починався наш парк. Після війни це перший атракціон, який з'явився в центральному парку. Це атракціон «Карусель». І він ще був, в нього був привод не механічний, тому що тоді було з електричеством, а був, сиділа людина і крутила внутрі педалі. Не менш унікальний і ланцюжок 10. Він дещо молодший та всередині з родзинкою. Одна з головних запчастин тут від справжнього радянського танку Т-34. Редуктор така є запчастина, от вона до цих пір працює і допомагає працювати нашим атракціонам. Знаходили запчастини, які би підходили під дану індустрію, під атракціони. Цим запчастинам хватало потужності, вони були виносливі, мали міць таку потрібну. І вони підходили по своїм технічним характеристикам. У Вінницькому парку лишилося 2 атракціони, яким досі допомагають працювати запчастини від танку. Ще одне таке – колесо сміху. Далекого 1961 року народження. То оригінальний паркет, його рідний паркет. Він не мінявся, він просто його відреставрували. Відреставрували будівлю. Якщо ви бачите ось ці опори, це теж рідні опори, які були виставлені. Ця будівля взагалі побудована в 47-му році, в 1947 році, коли відбудовувався наш парк. І в цьому приміщенні, по розповідям наших вінничан, тут був лекторій. Тут був виставковий центр. У країнах колишнього Радянського Союзу таких атракціонів було кілька десятків. Нині ж його можна назвати справжнім скарбом. Із тих старих атракціонів залишився лише один, лише у Вінниці. Але їх на сьогоднішній день існує лише всього лише 3. 3 в світі. Більшість атракціонів розважали не одне покоління вінничан. Цінні спогади про парк вже 4 роки збирає чергова по атракціонах Інна Шило. Ось бачите, одна стійка, вертушка, центр, і одна, і ці дві вертушки крутилися, і ніби як перепліталися між собою. Тобто кабінки з різних вертушок зустрічалися. В колекції вже має більше сотні фото. Особливі світлини вінничан працюють, наче машина часу, переносячи в історію старого парку. Я спочатку зацікавилася історією одного атракціону. От одного. Я почала в інтернеті шукати саме про це колесо сміху. Але підтягнулися інші фото інших атракціонів. І я просто поринула. Я просто поринула в старий парк. Люди під кожним фото підписували, який це рік, хто на фото. Вже багато років Центральний парк імені Леонтовича – саме серце Вінниці. Утім, ще до 19 століття це була заміська зона. За одним із таких територій, яка належала Степану Степановичу Сафонову, була велика територія вільна, яку він вирішив використовувати, орендувати у місто під те, щоб зробити відпочинкову зону і відпочинковий сад. Парк почав розвиватися саме як місце відпочинку, утім потрапити сюди могли лише заможні люди. Вже на початку 20-го століття за вхід брали 30 копійок. Відпочинкових зон ставало більше і парк розростався. Центральним міським він став уже у 1936-му. Та за кілька років все повністю змінили події Другої світової. Парк був розбитий. За його відбудову взялися після перемоги.
Все було перебудовано, все було започатковано знову. І от той, який ми бачимо зараз, літній театр, да, він на місці взагалі колишнього ілюзіону. 47-48 літній театр, уже з арками, які були вхідні від Грушевської нинішньої і від Хлібної. На місці Зеленого театру, там, де зараз у нас кіноконцертна зала Райдуга, так, от перебудована теж вона в той час приблизно. В 50-х роках уже Фонтанна площа, пам'ятник далі з'являється Горькому. Пізніше, аж в 67-му році з'являється наша арка. І до того вже з'являється багато атракціонів, багато павільйонів, спортивний майданчик. І таким парк зберігся і досі, за що його і полюбляють вінничани. Взагалі парк дуже подобається, найбільше з усіх парків в Вінниці. Якось затишно, фонтанчик цей дуже класний, завжди так багато людей, тут так весело, дітки. Ну, атракціони більше так розбавляють атмосферу. Тут дуже затишно, просторно. Дороги супер. Для дітей ну, практично все є, тобто батути, атракціони. Треба вас куснуть, гам зайчика, зайчика, гам за ніжку. Да, я ще й кусаю собачок, гам собачок, зайчика, гам. Дитячий сміх поруч з атракціоном дяді Толі чути чи не на увесь парк. За особливий підхід до малечі. Його знають майже всі вінничани. Приблизно через мене пройшло близько 400 тисяч діток. Я, напевне, така весела людина по життю, скажімо так. І дивитися на ці посні личика, які покатались, в кращому случаї вийшли, обернулися, подивилися на атракціон і забули, що вони там були. Одна мама сказала: «Дядя Толя, дітки запам'ятають вашу роботу, якщо не на все життя, то на дуже довго». І так воно і склалося. Катає малечу дядя Толя вже 18 років. Межі парку сягають майже 40 гектарів. І кожен тут знайде саме те, що шукає. Це дійсно родзинка в самому серці міста, тому що ось таке зелене серце. Кожен вінничанин, по суті, може тут знайти для себе те, чого б він хотів отримати. Це або невеликий екстрим при катанні на атракціонах, це якась смачна їжа, попкорн або солодка вата. Це тихий відпочинок в зоні, де немає зовсім нічого, ні атракціонів, вона так і називається, ландшафтна зона або зона тихого відпочинку. Тут є і скейт-парк, тут є стадіон, тут є, в принципі, все. І навіть крізь століття залишається популярним місцем для відпочинку. Та з року в рік тішить новинками. По секрету у парку діляться. Вже незабаром відновлять три атракціони, серед яких повернення легендарної юнги.